Всі святом всіх. Угу. Хмельницький ліцей номер 17 «День знань» для першачків та одинадцятикласників проводив у театрі імені Старицького. Галина прийшла на свято до своєї онучки Варвари. Вона в мене єдина, і я прийшла її привітати. Я ходила на кожен перший дзвінок, на кожен останній дзвінок. І це було шикарне свято завжди. І я дуже рада, що зараз моя онучка йде в школу і організовано таке свято, не дивлячись ні на кого, не дивлячись на наших ворогів. Війна війною, життя продовжується. І для дітей потрібне свято, їм треба комунікувати, їм потрібно спілкування. Олексій Мельник йде до першого І класу. Розповідає, які предмети вивчатиме у школі. Фізику наприклад, і що-то, біологію. Оксана Колісник – вчителька першого Б класу. У нас діток 28, всі прийшли, тільки ще одна дитина не прийшла. Ми готувалися, клас у нас готовий, діти підготовлені, всі святкові і всі у чеканні свята. Ми в театрі. В театрі є сховище, куди на випадок тривоги ми зможемо спуститися в укриття. За словами директора Хмельницького ліцею номер 17 Вадима Пірога, цьогоріч у них 4 перших класи, в яких навчатимуться 116 першачків і 3 11 класи. Саме для них вчителів та батьків влаштували урочистості з нагоди Дня знань. Решта проводять по класам, також по годинам в аудиторіях, такі виховні години присвячені Дню знань. Ми всі розуміємо, яка зараз ситуація, але навіть наші військові, наші вчителі, які перебувають зараз безпосередньо там в зоні бойових дій, все одно вони просили, що захід треба провести, треба, щоб відчули першокласники, що таке є, що таке День знань, що це за свято. У Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького урочистості та флешмоб, заплановані на 1 вересня, у цілях безпеки вирішили перенести. Сьогодні передбачено 2 таких уроки основних ключових дітей. Це урок патріотичний урок, національно-патріотичний перший урок. І другий урок – це урок безпековий, якраз який присвячений безпеці, безпеці в школі, безпеці на вулиці. Учениця 7-го В класу Анастасія Гончару каже, що з нетерпінням чекала на зустріч з однокласниками. Бо я була то на дистанційному, то була ще 5 місяців в Іспанії. Можна без урочистостей, навіть це порадувало, що ти так довго не бачив всіх, хотів просто побачити, так що урочистостей та якби не потрібно. У Хмельницькій громаді цьогоріч 3966 першачків, з них 194 внутрішньопереміщені дитини, розповідає виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми рекомендували адміністрації зробити трішечки акцент на першачках, тому що першачки, вони вперше приходять в заклад, вони абсолютно нічого не знають, тобто провести таку міні-екскурсію. Також ми орієнтувалися на випускників, тому що ми розуміємо, що випускники – це такі, якби, щабель їхній останній. Відповідно, від кількості дітей, від мережі, від потужності закладу адміністрація собі визначала, в який час, в якому форматі краще зробити оцю от зустріч. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.